Працівник одного з металургійних підприємств Запоріжжя Олег каже, прийшов на тренування вже вдруге за останні кілька днів. В інтернеті побачив, що працює зал. Хоч трохи розслабитись, бо дуже багато напруги стосовно війни. Намагаюся відволіктися, бо інакше ніяк. Разом із донькою також вдруге у залі запоріжанка Юлія. Каже, поки немає повітряної тривоги, грає з дитиною настільний теніс та виконує базові фізичні вправи. Відлікаємося від всього цього. 6 років відвідує заняття у тренажерному залі запоріжець Михайло. Каже, за цей час вдалося схуднути та значно покращити стан здоров'я. Во-первых, это психологическая разгрузка. По-перше, це психологічне розвантаження. По-друге, це підтримує здоров'я. Якщо є якісь певні проблеми і тривалий час знаходитися вдома, особливої користі від цього, звісно, немає. Наразі допомагали чим могли, волонтерили, а зараз потрібно відновлювати тонус, адже не хочеться знову мати проблеми. Дуже велике дякую за те, що зараз зал відкрили. Хоча б раз на тиждень буду ходити. Тренерка спортивного клубу Олена Морозова відновила індивідуальні тренування. Каже, навіть незважаючи на складні часи, котрі переживає країна, люди, що залишились у місті, продовжують дбати про власне здоров'я. Кількість зменшилась колосально, адже багато хто виїжджав з країни, багато хлопців зараз в теробороні на захисту нашої країни, нашого міста. Але бажаючі є, звісно. Звісно, всім потрібна підготовка, всі тренуються, ну і намагаються якось себе підтримати. Директор мережі спортивних клубів Олексій Афанасьєв каже, що заняття відновили 4 дні тому. Поки зали працюють у центральній частині міста, на проспекті Металургів та у Хортицькому районі Запоріжжя. Понятно, це не ради бізнесу, тому що людей дуже мало. Зрозуміло, що це не заради бізнесу, тому що людей дуже мало. Працюємо лише, аби підтримати людей. Всі дуже задоволені, хто приходить, і дякують. Ми не працюємо повний день, лише з 9 до 16, адже комендантська година, і персоналу потрібно ще добратися додому. У перші дні людей було загалом чоловік 30, адже ще не всі знали про те, що ми працюємо. Зараз потроху додаються. Всі насправді задоволені. За словами Олексія Афанасьєва, наразі планують відновити роботу ще одного із залів мережі спортивних клубів в одному зі спальних районів міста. Новини на Суспільному. Запоріжжя.